Пережила півтора року окупації. 52-річна Оксана, жителька села Роботи, не згадує. З чоловіком та його матір'ю виживали як могли, коли торік на початку березня військові РФ окупували село. Вони почали говорити: «Браття, ми ж прийшли вас визволяти, ми ось нациків виб'ємо і заживете в Росії, і все буде добре». А ми з такими очима стояли: «А ми вас сюди не звали? А що ви, від чого ви нас звільняєте? У нас усе було». Оксана каже, покинути рідний будинок не було і думки, тому разом із родиною залишилися. Втім, за поріг хати більше не виходили. Тому що там йде їхня техніка, їхні танки, їхні транспортери оці їздять, солдати ходять. Вони по одному не ходили, завжди при зброї вони ходили. Ми намагалися взагалі на очі не попадати нікому. Жінка розповідає, жили без тепла, світла та води. В окупації родину годував їхній город. Їжу ділили між сусідами. Нас спасло те, що у нас був резервуар повний води. Але його теж посікло тими осколками. І ми цідили воду два рази через марлю, через бинти, а потім її кип'ятили. Хліба ми не бачили три місяці. Я сюди як приїхала, першим ділом казала: «Купіть мені хліба». Оксана каже, від щоденних обстрілів їхній будинок понівечило. 8 місяців родина спала без вікон, а потім ворожим снарядом пошкодило і дах. Міна зайшла нам прямо, пробила нам кришу і впала у залі. Я була на дивані, це було вдень. Морок. Я почула свист, вже як летіла міна. І думаю, ну перейду я між двома стінами в коридор. Ми там поклали матраси, подушки, і коли було дуже спекотно, ми туди падали і лежали отам, отак. Я взагалі не знаю, як ми вижили. Я не знаю. За словами Оксани, в окупації вона не втрачала надії та чекала ЗСУ. І 19 серпня о 7 ранку вперше побачила українських бійців. Почули, що пробігає хтось біля хати, біля нашої хати, задньої стіни. А вікон немає, все чуть. Підходить до вікна солдат і гукає: «В домі є хто-небудь?» І тут у мене, і ми такі в три голоса: «Єсть, єсть!» Чоловік каже: «Оксана, це наші». Я кажу: «Як наші?» Я вискакую, шеврони з нашими прапорами. А хлопці ще нам поклали з мамою, я їх запам'ятала, дві шоколадки отакі на стіл. Кажу, нам наші принесли гостиниць. Українські військові евакуювали Оксану, її рідних та сусідів. Вони були останніми, хто залишався у селі. На відео 47-ї окремої механізованої бригади кадри, де жінка вперше за довгий час чує голос доньки. Доця, нас вивезли, доця. Ми... Я знаю, мам, я знаю. Не плач, ми вже сьомі, вже вдома. 28 серпня про звільнення села Роботине оголосили офіційно у Міноборони України. Нині Оксана з родиною мешкає у Запоріжжі. Втім, каже, планує повернутися, як тільки буде можливість, адже хоче відновити свій дім. Ганна Давидова, Геннадій Корчененков, Суспільне, новини Запоріжжя.